Як проходить ремонт дороги М-21 на виїзді з Житомира в бік Черняхова, 12 березня інспектували представники служби автомобільних доріг, облдержадміністрації та представники підрядних компаній. Ремонт ділянки цієї автодороги продовжився наприкінці лютого. Зараз тут вже починають вкладати перші шари асфальту. Керівник приватного підприємства «Автомагістраль» каже, за контрактом на якість виконання робіт його компанія дає гарантію на 5 років. Ділянка наша М-21, 158, 173. 15 кілометрів. Значить, вартість первоначально була 213 мільйонів, ми виграли її за 154 мільйони, тобто пониження було 28%. Розпочали ремонт, я думаю, що десь 2 місяці і ми її закінчимо. І будемо готові далі участвувати в тендерах. Якість, яка відповідає міжнародним стандартам, а нашим державним будівельним нормам. За словами голови Житомирської ОДА, за рік в регіоні мають відремонтувати майже 150 кілометрів. Взагалі протяжність доріг в Житомирській області, яка буде зроблена, складає 143 кілометри. Ми пішли абсолютно по-новому. Зараз ми мінімізували поточний і ямковий ремонт. Ми пішли в капітальний ремонт. Фактично розбито зараз практично по всіх районах Житомирської області пікети. Побили по 5 кілометрів. Ці дороги будуються або до закладів освіти, тому що це безпека наших дітей, до закладів охорони здоров'я. Скільки коштів ми потратимо на дороги? На дороги ми потратимо 1 мільярд 400 мільйонів гривень державних коштів. Окрім того, ми потратимо з місцевих бюджетів, з місцевого бюджету співфінансування складає 140 мільйонів гривень на дороги. Таким чином ми побудуємо 140 кілометрів доріг в цьому році. Після виконання ремонтних робіт обласна влада хоче посилити і контроль за вагою автотранспорту. Будемо ставити вагові термінали. У нас є дуже багато кар'єрів, у нас є брили, які возять, на жаль, які не відповідають 20 тонам, які обмеження мають. Приємно, щоб, по-перше, підвищили штрафи, тому що хтось робить, хтось дороги вбиває. Але я запевняю, що ми із цим також наведемо лад, як і скрізь наведемо лад в державі. Все-таки будуть їздити, якщо є відповідність 20 тонн. Зерно, ми знаємо, що перевантажують, коли йде сезон, також і вбивають ті дороги, які будують наші дорожники. На період виконання ремонтних робіт на ділянці автодороги М-21 на виїзді з Житомира в бік Черняхова реорганізували рух транспорту. І в службі автомобільних доріг просять водіїв із розумінням поставитись до тимчасових незручностей.